старт. Веслувальники Одеської області завоювали 9 медалей на особистому чемпіонаті України пам'яті В'ячеслава Сорокіна й 11 нагород на чемпіонаті України серед молоді та юніорів. Нагадаю, В'ячеслав Сорокін протягом багатьох років був особистим тренером нашого дворазового олімпійського чемпіона з веслування Юрія Чебана. Змагання відбувалися у Дніпрі. Відзначимо успіх веслувальників Олімпійської збірної України, випускниці Міжнародного гуманітарного університету Анастасії Тодорової, яка представляла Одеську область. Тодорова стала чемпіонкою у двох видах програми на дистанції 500 метрів – у четвірці й у двійці. Крім того, южненська спортсменка завоювала бронзову медаль в одиночці на дистанцію 200 метрів. За підсумками змагань, Анастасія відібралася на чемпіонаті Європи, де виступить у двох видах програм, де стала чемпіонкою. Я настроена на Олимпийские игры, поэтому эти этапы, как для меня, как проходящие, тренировочные, и нет времени расслабляться, есть над чем работать, нужно работать сильнее, усерднее, и для того, чтобы показать результат на Олимпийских играх. Поэтому настрой боевой, держимся все, и поэтому работаем.